Вихідними у Вознесенську відзначали 220-ту річницю із дня заснування міста. Городяни пройшлися урочистою ходою в українських вишиванках та продовжили святкування на концерті, де вознесенців вітали і творчі колективи, і представники влади. І я з гордістю і з величезною пошаною до вас, люба громада Вознесенська, підтверджую те, що ми з вами не раби. Ми не чекаємо ні від кого ніяких подачок. Ми змогли відстояти спокій в нашому рідному місті. Яким бачить місто з 220-річною історією, розказував перший заступник голови Миколаївської облдержадміністрації Микола Романчук. Ви город тюльпанов, ви город ірісов, ви город акацій, ви город, який зберігли люди. Під час урочистостей голова обласної ради Володимир Луста вручав почесні відзнаки за заслуги перед Миколаївщиною другого ступеня воїнам різних поколінь. Звучали вітання своїм землякам і від самих вознесенців. Анна Бурейко, телевізійні новини Миколаївщини.